Запоріжанка Ганна Федорінова у 2014 році зі своєю сім'єю приїхала до канадського міста Калгарі. Коли дізналася про війну, яку 24 лютого розпочала Росія проти України, була в розпачі і не знала, як допомогти батьківщині. За порадою знайомої волонтерки, Ганна разом з родиною почала випікати за сімейним рецептом торт «Наполеон» і продавати його на благодійних акціях. У такий спосіб збирали кошти на спорядження й амуніцію для українських воїнів. Для першого заходу приготували 25 кілограмів торта. Дуже важко налаштуватися і зрозуміти, що саме робити, да? Бо ти просто відчуваєш себе якимось безпомічним, безправним в цій ситуації, і тобі здається, що ти там маленька людина. І я зовсім, ну, просто дуже, ну, як сказати, ну, случайно зустріла одну дівчину, яка каже: а знаєш, я от дуже вболіваю там за свою країну, вона з Харкова сама, і вона каже: я зробила івент, мені потрібні наполеони. Я кажу: наполеони, торти? Вона: так. Я кажу: так ти звернулась до правильної людини, бо моя мама зараз зі мною, моя тітка зараз зі мною тут, в Канаді, вони перебувають під час війни тут, і вони, кажу, такі добрі господині, вони куховарять все, що ти замовиш, особливо наполеони, це фішка моєї родини, вони його роблять величезним, смачним, це традиційний рецепт і все. Вона сказала дату, вона сказала: треба 25 кілограмів наполеонів. Ти зможеш це зробити? Я кажу: та хоч 50. Вона: ну давай 25. І ми дійсно зробили ці наполеони. І дуже тепло зайшов цей івент, ми змогли зібрати $3000. Нині вже відбулося два подібні заходи на підтримку українських військових, де зібрали 5300 канадських доларів. Зібрані гроші Ганна та її друзі передають знайомому українсько-канадському волонтеру Євгенові Михайліченку, який допомагає нашим воїнам на східному напрямку. Тут зараз сперечаються, хто більш наволонтерить. І це так круто насправді. Тому що таких ініціатив у нас по місті в Калгарі дуже велика кількість. Є якісь асоціації, а є якісь дрібні, тобто маленькі люди, які щось роблять від себе, що можуть. І тобто, коли ми організовували, ми кажемо: ну от наш івент, я організую, ось у мене такий фестиваль вареників чи ще щось, тобто, а він зараз так каже, що: а це мій івент з борщем варениками, і я долучив туди і того, і у мене буде і те, ну, тобто, іде дуже змагання, але в дуже хорошому сенсі, бо врешті-решт, хто виграє Україна. Ганна, її рідні та друзі і надалі організовуватимуть самі і підтримуватимуть подібні заходи інших людей у Канаді. На їхню думку, навіть маленька допомога з далекої Канади наближає велику перемогу України в цій війні.